Представляємо кришки з силіконовим ущільнювачем для гастроємностей ЖН1-1, ЖН1-2 та ЖН1-3 з нержавіючої сталі торгової марки Brillis. Присутність ущільнювача гарантує захист від протікання, дозволяє транспортувати та зберігати в гастроємностях рідкі продукти, підвищує теплоізоляцію. Особливістю даної моделі є наявність силіконового клапана. Він призначений зменшувати тиск повітря в ємностях та полегшує відкривання кришки. Кришка виконана з харчової нержавіючої сталі і розрахована на щоденну експлуатацію. Використовується для організації кейтерингу, доставки готових страв, продукції та фастфуду у сфері хорика, ресторанах, кафе, їдальнях, а також на підприємствах торгівлі. Проведемо експеримент, щоб переконатися в герметичності кришки. Наливаємо воду в гастроємність і накриваємо її кришкою. Перевертаємо гастроємність, можемо потрусити її. Спостерігаємо відсутність протікань. Поверхня, кришка і гастроємність залишаються сухими. Кришка з силіконовим ущільнювачем справляється з поставленою задачею. Вкотре переконуємося у відмінній якості торгової марки Brillis.